смертю смерть подолав. З цього потрійного Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що у гробах життя дарував, відтепер і аж до Вознесіння, тобто до віддання свята Воскресіння Господнього, до 40 днів, ми розпочинатимемо кожне богослужіння, яке відбуватиметься у храмі. І зараз в такий спосіб вперше ми розпочали в цьому році божественну літургію. Ми святкуємо Воскресіння Христове в часі війни, в часі боротьби за нашу цілісність, незалежність, свободу і можливість розвиватися у вільній, незалежній, демократичній країні. І пам'ять про те, що ми сьогодні святкуємо урочисто Воскресіння Христове, але є хтось, хто на передовій, є хтось, хто в окопах, бліндажах, хто наражений на небезпеку втрати життя, здоров'я, безумовно, десь витає над нами. Принаймні, важливо, щоб ми про це не забували. Не забували, бо нашою молитвою, нашою оцим великодним піснеспівом, оцим великодним привітом «Христос воскрес, бо істинно воскрес», сповіщаємо і їм ось цю радість Воскресіння Господнього, радість перемоги, життя над смертю, правди над брехнею, миру над війною. Воскреслий Господь неодмінно принесе мир на нашу землю. 24 квітня, в минулу неділю, яка в нашій церкві була квітною неділею, відбувалася по всій Європі збірка. Збірка для постраждалих від війни в Україні. Святіший отець Франциск, папа Римський, виявляючи турботу і солідарність зі страждаючим від військової агресії народом України, виступив із закликом провести цю збірку саме 24 квітня. Цей заклик Вселенський архієрей проголосив 3 квітня, що символічно у неділю Божого Милосердя. Він сказав, зокрема, «Моя думка лине до всіх народів, найбільше спраглих примирення та миру. Зокрема, маю на увазі тут, у Європі, драму тих, хто переносить наслідки насильства в Україні, тих, які перебувають на теренах, охоплених військовими діями, які вже викликали тисячі смертей, і понад мільйон тих, хто були змушені залишити ці території з огляду на важку ситуацію, яка й далі триває. Цей жест милосердної любові, крім полегшення матеріальних страждань, має на меті висловити мою особисту та всієї церкви близькість і солідарність. І папа проголосив не просто цю збірку, але вона вже відбулася. Більше того, 25 квітня в Україну прибув секретар папської ради Кор Унум, монсеньор Гіанп'єтро Дальтозо, з метою вивчити, які саме потреби, які саме групи людей потребують, і які інструменти є можливо задіяти для того, щоб усі, незалежно від мови, якою спілкуються, незалежно від конфесійного приналежності, релігійної навіть приналежності, отримали оцю допомогу, яку пропонує святіший отець Франциск Папа Римський. Але ще є важливе. Можливо, що Святіший Отець, проголосивши цю збірку і провівши її у минулу неділю, квітну неділю 24 квітня, порушив певну тишу, тишу про, називає її Блаженніший Святослав, замовчувану війну в Україні. І тому що також важливо, що у всіх храмах, католицьких храмах по цілій Європі у минулу неділю знову говорили про війну, про потребу миру, про потребу допомоги нам у наших визвольних змаганнях. Сьогодні Воскресіння Христове. Воскреслий Господь, який приносить мир своїм апостолам, які перелякані в момент його страждань, розпинання на Христі, порозбігалися,
боялися навіть, знаєте, на світ вийти, між люди, закрилися і перебували там у замкненні і в страху, що ж буде з ними тепер, якщо так повелися з їхнім учителем. А він приходить воскреслий, стає посеред них і каже дуже важливі і для нас сьогодні слова. Мир вам. Ось цей мир нехай прийде до нашої країни, до наших домівок. Христос воскрес, бо істину воскрес. Богородицю і Преснодіву Марію з усіма святими винувши, самі себе один одно і все життя наше Христу Богу віддаємо. Бо Твоя є влада, Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і навіки вічні. Попри всі
цьогорічні випробування, непевність. Великдень – це все ж таки день, що його сотворив Господь. Так ми сьогодні стверджуємо в наших богослуженнях. І цей день є для нас часом невимовної радості і, що важливо, надії. У світлий праздник Воскресіння Христового Свята Церква оспівує таїнство поєднання протилежностей. Ось дивіться, поховання і воскресіння, смерті і життя, розп'яття, приниження, оплювання і слави, смутку і радості. У тому й полягає велике пасхальне таїнство, що сам Син Божий стає одним із нас, вмирає, подібно як ми, щоб ми могли воскреснути, як Він. Адже в тропарі воскресному, великодному, що ми співаємо? Смертю смерть подолав Христос, і тим, що в гробах життя дарував. Воскреслий Христос входить у серцевину особистої історії кожного з нас. Він, можна сказати, переживає наші страждання і приниження. Ми водночас із Ним розп'яті і засуджені, але разом із Ним підіймаємось з гробу і воскресаємо. Вчора нас з Ним було поховано, а сьогодні встаємо із Ним воскреслими. І це є справді істина нашої віри, яку ми повинні пам'ятати і усвідомлювати, попри те, що сказав на початку, непевність, випробування, війну, різні економічні негаразди, політичні навіть, які зараз є в нашій країні. Перед нами є надія, перед нами є світло, перед нами є відкриті небеса, які воскреслий Господь, зламавши печаті аду, відкрив для всіх нас. Христе, ти єси світло істине, що просвічує і освячує кожну людину, яка приходить на світ. Христос воскрес із смерті, смертю смерть подолав, і ти, що в гробах життя дарував. Нехай знаменується на нас світло обличчя Твого, щоб ми, ходячи у ньому, побачили світло неприступної Твоєї слави. Христос воскрес із смерті, смертю смерть подолав, і ти, що врага життя дарував. Спрямуй стопи наші на виконування заповідей Твоїх. Молитвами пречистої Твоїї Матері, Христе Боже наш, спаси нас. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і ти, що хоба життя дарував. Спаси нас.
Лише на півгодини слухачі Українського радіо були разом з нами на цій воскресній молитві. Але дякуємо, звісно, за цю нагоду, що ви були з нами, а ми були з вами. Сповіщаємо Воскресіння Христове усьому світові. І нехай радість Воскреслого Господа наповнить наші серця вірою, надією і любов'ю. Алілуя! Кадження, і як бачимо, це передусім особлива увага до престолу Господнього. Престіл Господній, мій жертовник Господній, стіл, на якому приносимо безкровну жертву Господа нашого Ісуса Христа. І ось його тричі обходячи, здійснив кадження блаженніший Святослав. І відтак уже кадження ікон намісних на іконостасі, відтак буде священнослужителів і тоді усіх мар'ян, присутніх у храмі, вірних, зібраних разом на молитві Церкву Христову. Це кадження – це символічне представлення. Знову ж таки, пригадуйте на початку, якщо ви були вже тоді нашими співучасниками молитви, ми говорили про повноту символізму сьогодні. І це надгробне, яке служилося, і заховання плащаниці, і тоді оцей обхід навколо храму, як символічне пережиття того, що здійснювали жінки-мироносиці, йдучи до гробу, і стали тоді вони свідками Воскресіння. Так і це кадження, це є символічне представлення приходу Духа Святого на всіх тих, що зібрані разом на молитві. Ось ці благі запахи, які ідуть від кадила, від того мира, від ладану, яке кидають на розжарене вугілля, воно має представляти ось цю благодать, оцю теплоту, оцю приємність, яку приносить Господь, яку дарує нам Дух Святий. І якраз це кадження відбувається, якщо зауважите, будете чи зараз на трансляції, чи в своїх храмах на молитві, зверніть увагу, воно відбувається напередодні важливих моментів Божественної літургії. І так само ось зараз ми фактично стоїмо напередодні важливої частини у літургії – це є читання Божого Слова, читання Нового Завіту. Це апостольське читання і євангельське читання. Апостольське читання проголошує чтець, півець, під диякон, можливо, навіть і диякон, якщо служить літургію декілька дияконів, то один з них може читати апостола. В наших парафіях, напевно, це здійснюють наші дяки. На нашій дитячій службі, зрештою, в Броварах це здійснюють діти. Так, як вміють, знаєте, деколи по складах, але це дуже зворушливо, коли вони стараються читати ось це Боже Слово. І тоді здійснюється читання євангельського тексту. Євангелистів, чотири євангелисти передали, записали для нас оцю проповідь благовісті, яку проголошується на кожній божественній літургії. І ось саме напередодні оцього важливого моменту божественної літургії, читання Божого Слова, відбувалося ось це кадження. Подібно буде відбуватися напередодні, на початку оцього так званого великого входу,
коли будуть переносені приготовлені дари на проскомнедільнику, тобто хліб і вино разом змішане з водою на престіл для їх переєстестулення, освячення і переміни. Уже не буде хліб і вино, а буде тіло і кров Господня, якою на завершенні літургії будуть причащатися усі вірні. Молімося разом сьогодні. Славимо воскреслого Господа. Так хочеться, щоб ми не дрімали. Так хочеться, щоб ми побороли з невіру, розпач. Ті руки наші опущені, щоб піднялися. Піднялися, прославляючи Бога, але й відтак завзяття отримали для праці, для розвитку, для розбудови нашого її країни. Ми все можемо, бо з нами є воскреслий Господь. Повірмо в це. І нехай це завзяття наповнить нас. І знаєте, дочекаємося робочих днів і берімося до праці. До праці, розбудови і переміни нашої країни. Бо все це в наших руках, з одної сторони, але з другої сторони, це все залежить від нас. Не очікуємо великих змін від влади. Ми маємо нести зміни для цієї країни, починаючи від змін себе. Коли перестаємо грішити, коли перестаємо порушувати правила дорожнього руху, коли перестаємо нищити навколишній світ, забруднювати сміттям і так далі. Тобто усіми тими всіма вчинками ми вже будемо демонструвати, що ми, християни, віримо у воскресіння Господнє, яке сьогодні провіщаємо ось цим піснеспівом. Слави царство Твого, тих, хто знахилив завжди по всіх час і на віки вічні. Амінь. Святим Духом накази апостолам,
яких вибрав. Він показував їм себе також у численних доказах, живим після своїх страстей, з'являючись їм 40 день і розповідаючи про Царство Боже. І коли був разом з ними за столом, він наказав їм Єрусалиму не покидати, але чекати обітниці Отця, яку ви від мене чули. Бо Іван хрестив водою, ви ж будете хрещені по кількох цих днях Духом Святим. Отож, зійшовшися, вони питали його, кажучи: «Господи, чи цього часу відбудуєш царство Ізраїля?» Він відповів їм: «Не ваша справа знати час і пору, що Отець призначив у своїй владі, та ви приймете силу Духа Святого, що на вас йде, і будете моїми свідками в Єрусалимі, у всій Юдеї та Самарії, і аж по край землі». Мир тобі, примудись, будьмо уважні. Щойно прозвучало читання з Діянь апостольських. Особлива книга Нового Завіту, яка розповідає нам про те, що було після Воскресіння і Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа. Як заснувалася, як розвивалася, як росла Церква Господня на землі після зіслання Святого Духа, 50-й день після Воскресіння. Це все ще попереду, ми це все ще будемо святкувати і знову переживати. Адже мета нашого святкування, чи Воскресіння Господнього сьогодні, чи відтак Вознесіння, чи відтак зіслання Святого Духа, це не просто спомин чогось, що було, але це є нагода, назвемо, привласнити собі ці події, стати їх учасниками. І тому сьогоднішнє читання «Діянь апостольських» нам розповідає ось про воскреслого Господа, який приходить до своїх учнів, і який дає їм, що важливо, оцю обіцянку Духа Святого. Цю благодать Духа Святого, яка прийде і навчить усю правду. Яка навчить говорити вчорашніх рибалок різними мовами. Яка наповнить їх миром, спокоєм, відвагою, яка зміцнить їхню віру, яка пояснить усе те, що перед тим Господь впродовж цього трирічного навчання їм проповідав. Цей важливий момент зіслання Духа Святого провіщає Христос. Пошле нам утішителя Духа істини. Більше того, каже, якщо я від вас не відійду, Дух Святий до вас не прийде. І зараз настане момент читання Євангельського. Євангелії від Івана. Це перша глава. Пролог Івана Богослова. Справді, знову ж таки, глибоко духовний, глибокий змістом. Ми будемо слухати і будемо присвоювати, знову ж таки, ці слова. Споконвіку було Слово, і з Богом було Слово, і це Слово було Бог. Це зараз прозвучить, а відтак настане момент проповіді. Проповідь – це пояснення прочитаного євангельського тексту, задля того, щоб актуалізувати до сучасних умов і обставин. Проповідь говоритиме, виголошуватиме блаженніший Святослав, глава Української греко-католицької церкви. Зараз, отримавши благословення від предстоятеля, протодіакон Михаїл проголосить для нас оцей євангельський текст Івана Богослова. Ваш дальнейший, молодой.
молитвами святого славного всехвального апостола Євангеліста Йоанна, нехай дасть тобі слово благовістити силою великою для сповнення Євангелія возлюбленого Сина свого, Господа нашого Ісуса Христа. Повну благодаті та істини.
істинним. Іван свідчить про нього і проголошує, кажучи: ось той, про кого я говорив, той, що йде за мною, існував передо мною, був раніше за мене. З його повноти ми всі прийняли благодать за благодать. Закон був даний Мойсеєм, благодать же та істина прийшла через Ісуса Христа. Коли ти зійшов до смерті, життя безсмертне, тоді ад умертвив ти блистінням Божества. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ваше Високопресвященство, владико архієпископе Клаудіо, апостольський нунцій в Україні, Пресвященний владико Йосифе, всесвітліші, преподобні, всечесні отці, преподобні брати і сестри в монашестві, другі брати-семінаристи, достойні представники нашої влади, пані і панове міністри, тут присутні з нами на молитві, дорогі в Христі брати і сестри в Україні і в цілому світі, які єднаються з нами в тій пасхальній радості при помочі телебачення і радіо, дорогі в Христі брати і сестри, Христос воскрес! Сьогодні Христова Церква і вся Вселенна, небо, земля і глибини підземні наповнилися світлом пасхальної радості. Увесь світ наче знову об'єднався довкола воскреслого з мертвих нашого Спасителя. Про Воскресіння Христове ми читаємо у священних Євангелія так. Рано вранці, першого дня в тижні, ще поки сходило сонце, жінки-мироносиці поспішали до гробу. Ті самі жінки, які були з Ісусом в часі Його розп'яття і смерті. Ті самі жінки, які не довершили над Ним усі похоронні обряди тогочасних звичаїв, спішили до гробу, щоби віддати своєму Господові останню прислугу. Але багато в них було перешкод, щоби доступитися до Нього. Його тіло спочивало в новому кам'яному гробі, який був закритий великим каменем. Цей камінь був запечатаний печаттю первосвящеників Єрусалиму. Біля цього гробу стояла військова сторожа і варта. Але коли вони прийшли, побачили, що всі перешкоди усунуті. Нікого немає. Печаті зламані. Той камінь, який був знаком відчуження від них їхнього учителя, відсунутий. А в порожньому гробі вони бачать світло.
І ту віску, яку ми так радісно співаємо сьогодні, що Христос воскрес із мертвих, вони почули від ангела, який там, у гробі, спочивав на тому місці, де лежало тіло Ісуса. І тоді їхній смуток на радість перетворився. Вони хотіли віддати останню прислугу померлому, а зробили першу прислугу живому і живим, бо стали благовісницями Христового Воскресіння. Пізніше на їхнє слово Петро і Іоанн теж поспішили зранку до гробу, подібно як ви сьогодні до храму. Війшли вони у цей порожній гріб. І цей момент змінив все їхнє життя. Пише Іоанн, що той учень, улюблений учень, увійшов, побачив і увірував. Що побачив апостол Іоанн і Петро? В що увірувала Христова Церква? І що вона сьогодні голосить як найбільш радісну і революційну вістку усьому світові? Христове Воскресіння – це не було лише оживлення мертвого тіла. Воскресіння – це не було лише повернення назад до учнів їхнього учителя. Воскресіння Христове є щось набагато глибше. Упродовж цього страсного тижня і сьогодні на пасхальній утренні ми чуємо, як вся вселенна оспівує переможний вихід Ісуса Христа з аду. Оспівує життя, яке прийшло до тих, які були в лабетах, в тенетах, в'язнями смерті. Оспівує сьогодні Христова Церква, як смерть і ад, найгірші тирани людини, є переможені і знищені. Каже Павло, смерте, смерте, де твоє жало? Де твоя, аде, перемога? Цей ад, про який так часто чуємо в церковних піснеспівах, можна назвати сучасним словом як зона відчуження. Найбільшою небезпекою людини, процесом відчуження людини від Бога є гріх. Це є найбільша духовна катастрофа, яка може спіткати розумну духовну істоту. І гріх рано чи пізно, як процес відчуження, приведе до зони відчуження, якою є смерть. Отож, ад був наче тим середовищем, тою зоною безнадійних, які не мали життя, які були відчужені від Божої любові і Його світла. І ось Христос, той Бог, який сотворив людину, пішов так далеко за нею, за тою, яка відчужила і відокремлювалася від Нього, що зійшов через хресну смерть до аду, до цієї зони відчуження, щоб з собою визволити усіх в'язнів тої темряви і смерті, щоб розірвати все те, що від'єднює людину від Бога і відчужує людину від людини. Ось чому сьогодні все знову об'єднюється, все знову сповняється світлом. Сьогодні все знову сповняється життям, тому що все сьогодні знову єднається з Богом, який сам віднайшов того, хто віддалився від Нього. Як добрий пастир зійшов і віднайшов усіх тих загублених овечок, починаючи від першої людини, Адама і Єви, і аж до сьогодні. Сьогодні, у свято Пасхи,
ми святкуємо нашу з вами перемогу над нашим відчуженням від Бога і від нашого ближнього. Ми святкуємо сьогодні близькість і єдність до Бога і до ближнього. Ось чому співаємо сьогодні: радісно друг друга обнімімо і простім усе з воскресінням один одному і скажімо один одному браття. Ось що означає вселенське єднання, про яке нам сьогодні говорив святий Іван Золотоустий. Ось що сьогодні означає Пасха Христова як свято перемоги над гріхом, смертю, безвихіддям, смутком і всяким відчуженням від Бога і від ближнього. Дорогі в Христі, брати і сестри, скільки багато зон відчуження живою раною сьогодні оперізує душу і тіло українського народу. Нещодавно у Страсному тижні ми спогадували 30-ті роковини страшної Чорнобильської трагедії, яка створила видиму зону відчуження, оцю зону смерті. Скільки сьогодні людей, наших з вами єдинокровних братів і сестер, потрапили в пастку новітніх зон відчуження окупаційної влади в Криму і на Донбасі. Скільки наших братів і сестер мають небезпеку бути відчуженими навіть у тій сірій зоні бойових дій. Як часто сьогодні навіть ми з вами забуваємо про те, що в Україні точиться війна. Як нам хочеться відчужитися, відокремити себе від болю і стражданню ближнього. Але сьогодні ми так само відчуваємо, що наші брати і сестри попали ще в іншу зону, як Надія Савченко і інші наші брати, які потрапили в зону відчуження від світу, від цивілізації, від всякого добра і справедливості. Як нам треба когось, хто би зламав все те, що нас роз'єднює, відчужує і пригнітає. І ось цей день прийшов. Перемога уже серед нас. Але через наше з вами християнське життя, через нашу віру, через нашу перемогу над зневірою, знеохотою, розчаруванням, ми мусимо донести оце ламання тих дверей закритих, які сьогодні нам Христос дає до всіх тих, які почувають себе відчуженими і далекими від Бога. Будьмо ось цими благовісниками, бо все те, що є неможливе людей, в Бога можливе, як ми бачили сьогодні в цьому прикладі подорожі жінок-мироносиць до запечатаного, але потім відкритого і порожнього гробу. Цей порожній гріб є наче вічним свідком вічної свободи від усього того, що хоче нас полонити і заключити у собі, відчуживши від нашого Творця. У цей світлий праздник Воскресіння Христового, у це свято перемоги, дозвольте мені усіх вас привітати. Дозвольте побажати, щоб ця сила Христової радості Воскресіння зближала і єднала нас з Богом і між собою. У це свято я засилаю усім вірним нашої церкви в Україні і в цілому світі сердечні вітання. Немає нічого такого, що може розділяти сьогодні український народ. Ні кордони, ні моря і океани, ані інші якісь людиною створені штучні перешкоди. Сьогодні засилаю вітання нашим християнським родинам. Зламайте усе те, що відчужує чоловіка від жінки, батьків від дітей.
Єднаймося в наших родинах цим світлим Христовим праздником. Спішімо сьогодні з благовістям Христового Воскресіння до усіх, хто сьогодні відчуває себе покинутим, відчуженим і забутим. Я сьогодні сердечно хочу привітати наших воїнів, які сьогодні захищають нашу батьківщину і ламають зони відчуження. Я хочу привітати усіх наших волонтерів, які понесли туди, до наших братів і сестер на окупованих територіях і до наших військових пасхальну радість, які не закрилися у своїх домівках за сімома печатями, але вийшли для того, щоб бути співпрацівниками цієї пасхальної радості. Я сьогодні вітаю з тим святом Христового Воскресіння усіх тих, які постраждали, усіх тих, які, можливо, цього року втратили своїх рідних і близьких, усіх тих, кого навіть смерть відчужує сьогодні від нас, віддаймо в руки воскреслому Христові. Усім вам бажаю світлого праздника Пасхи Господньої, смачного свяченого яйця. Будьмо носіями цієї радості. Христос воскрес! Кайдани знищені! Усякі ті, які хочуть нас поневолити, вже переможені. І радість Христова пливе вільною і незалежною Україною. Христос воскрес!